Однією із найулюбленіших композицій оперного співака Василя Сліпака була арія Мефістофеля. Саме від імені цього персонажа Василь взяв собі псевдонім «Міф». Він був солістом Паризької опери. Під час Революції Гідності очолював у Франції акції на підтримку України. Зрештою, поїхав добровольцем на Схід і під позивним «Міф» загинув на Світлодарській дузі від кулі снайпера. Пам'яті оперного співака режисери Леонід Кантер та Іван Ясній присвятили документальний фільм «Міф». Коли ми лише розпочали роботу над фільмом, ми попросили всіх надсилати нам відео, фрагменти, якщо вони у них є, якісь... за участі Василя Сліпака, то ми почали отримувати просто з усього світу фрагменти. Це були і 5-10-секундні фрагменти відео, і на одну годину цілі опери, фотографії, масу відгуків. Пізніше, коли ми вже попрацювали десь півроку, ми вже зняли матеріал у Франції, зняли матеріал на фронті, зняли матеріал у Львові. Цей момент ми вже настільки виснажилися роботою над цим фільмом, тому що працювали власним коштом. Цей момент ми оголосили про спільний кошт, краудфандинг, і зібрали 370 тисяч гривень з усіх куточків землі, нам надсилали кошти. І таким чином ми ще наступні 3 місяці працювали над цим фільмом без зупинки. Але на останньому етапі ми виграли пітчинг Держкіно і отримали державну підтримку, і завдяки цій державній підтримці ми змогли зробити фільм таким, яким ми мріяли. «Міф» – це фільм не про війну, а скоріше про зміни, що відбулися з українським суспільством. Автори поєднують у цій стрічці два жанри – кіно та концерт. Переплітаються і дві сюжетні лінії. Одна – це оповідання Джані Родарії «Джельсоміно в країні брехунів» про хлопчика, що мав унікальний голос та боровся ним із негідниками. А друга – історія про Василя, який поклав власний голос і життя у боротьбі за свою країну, оскільки не міг мовчати. Анімацію до фільму створив український карикатурист Юрій Журавель. Музику для фільму «Міф» надали одні з кращих композиторів сучасності. Серед них Євген Галперін, який був близьким другом Василя, учасники формації «Нова опера» та Едуард Приступа. Фільми українські, в принципі, досить рідко, якби в широкому прокаті. І це явище певним чином унікальне, тому що за останні роки ті фільми, які створювалися, вони переважно поширюються якимось іншим чином, але в широкий прокат в кількох мережах українських кінотеатрів все-таки не виходять. І те, що зараз ми зробили тур прем'єрний Україною, де ми охопили 19 міст України, де побувають автори, поспілкуються з пресою, з глядачами в кожному місті. Це, якби, ми розраховуємо на те, що це дасть таку інформаційну хвилю і далі просто, якби, з вашою підтримкою, з підтримкою преси в кожному місті, з підтримкою таких лідерів думок в кожному місті і таких активістів, на прокат фільму з 8 лютого просто прийде вся Україна. У широкому українському прокаті стрічка «Міф» з'явиться із 8 лютого. Зібрані кошти підуть на подальші презентації цього фільму у світі.